Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня Анталії. Сьогодні в мене ось такі заколочка така у вигляді шапочки Діда Мороза і з таким маленьким бантичком. Приступаємо. Заколочка уточка 5,5 см. Для оздоблення у нас є ось така стрічка. Вона така трішечки з парчою. Ширина 1 см. Із парчі 0,7 см. Ширина бантика 2,7 см. Напівбусинка 0,6 см. Заготовочка наша. Тепер нам потрібні дві детальки нашої шапочки і нашого грудничка комірця. Висота 5, ширина понизу 4.
зайве обриваємо. Для комірця в мене клеєвий фоаміран, ширина 1, довжина 4,2. Беремо напівбусини на нитці і клеїмо нашу шапочку. Сніжиночка фетрова діаметром 2,5 см. Кріпимо на вершинку. Органза 2 см на 15. Краї обрублені збираємо по центру.
сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей!